Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Навесні у багатьох мешканців Миколаївського зоопарку зазвичай очікується поповнення. Давайте завітаємо сюди, познайомимося із новонародженими та їх щасливими батьками. Сьогодні у програмі новонароджені Миколаївського зоопарку, дивовижний кінкажу, а також екзотичний капуцин. У зоопарку сенсація. У чудернацьких кінкажу з'явився первісток. Перший раз в нашому Миколаївському зоопарку народився дитиниш кінкажу. Це було 20 января 2017 року. Животні ці у нас ніколи раніше не содержались. Їх батьківщина – Центральна та Південна Америка. Слово «кінкажу» з мови центральноамериканських індіанців перекладається як «медовий ведмідь», оскільки ці тварини – великі шанувальники усіляких солодощів, а особливо меду. Хоча на вид ця істота більше нагадує лемура, навіть має чіпкий хвіст, що допомагає представникам виду перелітати з гілки на гілку. Розміром тваринка з маленьку кішку. Коротка мордочка з великими очима і круглими вухами, можливо, формою трохи і нагадує ведмежу. Та кінкажу ведмедю навіть не родич. Кінкажу – це хищні животні. Вони відносяться до сімейства єнотових, живуть в Южній Америці. Ведуть нічний образ життя, тому, якщо ви звернули увагу, у них дуже круглі і крупні очі. Днем вони практично сплять, тому посетителі днем не бачать. Молода пара цих звірят була завезена до нас із Рівного усього близько року тому. Ці милі істоти відразу проявили яскравий темперамент. Животні дуже активно себе ведуть. Ми коли перший раз випустили їх в такий вольєр, який був заросший там, травою, кустом і всім прочим, буквально на наступний день, коли прийшли, побачили вже погром в цьому вольєрі. Животні дуже активні. У Миколаєві невгамовна парочка прижилася, обжилася і вже порадувала продовженням роду. Поява цього малюка стала сюрпризом для всіх. В общем-то, було достатньо неочікувано. Чому? Тому що животные эти ведут ночной образ жизни, за ними просто так не пронаблюдаешь. Обратили внимание на то, что папа сидит не в домике вместе с мамой, а отдельно. Поэтому сразу же возникло подозрение, что-то там произошло. Открыли крышку домика, самка сидела с новорожденным ребенком. Все нормально, пронаблюдали, кормят, слава Богу. Через декілька днів самець повернувся до своєї хатинки і зараз вся сім'я разом – тато, мама і новонароджена дівчинка. А от у природних умовах кінкажу проводять своє життя на деревах. Питаються вони в основному сладкими плодами. Ну, животна піща теж у них присутствує, вони можуть з'їдати насекомих, там, яйця птиць, каких-то небольших млекопитаючих, але основу раціону у них составляють сладкі плоди. У зоопарку на них щодня чекає ціла миска смаколиків. У нас вони предпочитають, це любима піща, це банани, потім вони дуже люблять йогурти, мед. Тут тваринки дотримуються природного порядку. Днем вони сплять, прячуться в домики, а к вечору вже починають активно себе проявляти. Во второй половині дня ми їх кормимо, ставиться миска з їдою, там повний набор кормів, варене м'ясо, говядина або курятина, варені яйця, йогурти, сладкі фрукти, мед, творог,
Вот. И булочки иногда бывают вкусные, тоже любят полакомиться. И вот они сразу, конечно, начинаются всякие вкусняшки. Аппетит у них сейчас очень хороший. Вот, потому что ребенок растет, папа, мама тоже хорошо кушают. И, в общем, на утро миска остается уже пустой. В день цей вольєр пустує, а оживає лише ближче до вечора, коли свої володіння обходить трійко дивовижних кінкажу. Малеча і у відділі приматів порадували бурі капуцини. Капуцини – місцеві довгожителі. Мешкають тут вже понад 30 років і успішно розмножуються. Звісно, состав змінявся по різним причинам. Там. Но, в общем-то, для нас это животные уже давние, и у нас уже большой опыт их содержания, поэтому мы, можно сказать, уже специалисты в этом деле. Їх називають широконосими мавпами нового світу. Капуцини населяють тропічні ліси американського континенту. На зріст невеликі. Доросла мавпа не більше 60 сантиметрів. Її вага – до 5 кілограмів. Тут вони живуть великими стаями. Вот они, это животные, которые живут высоко в кронах деревьев. Они перемещаются по деревьям, они не наземные. Ну как, они могут перемещать и по земле могут перемещаться, но в основном они перемещаются в кронах деревьев. И стаи могут быть очень большими, вот где-то примерно от 20-30 животных, но больше, чем 100 голов может быть стая. У зоопарку звірята дотримуються звичного, висотного стилю життя. У них клетка оборудована всевозможными подвесными, видите, этими препятствиями, они им пользуются. Они виртуозно передвигаются по всем возможным вот, в клетке и веревочным вот этим вот всем изделиям, по металлическим. Видите, у них тут и лестница есть в вольере, и сетку они используют абсолютно виртуозно для передвижения. Якою б великою не була зграя капуцинів, вона завжди підкоряється вожаку. Старішини цієї групи – Капік, народжений ще у 1982 році, та його син Каспер, який з'явився на світ 1995-го. При цьому він по-прежньому держить в своїх кріпких руках всю сім'ю. І, в общем-то, гоняет, нікому не дозволяє тут лишнє слово сказати. Ці природжені очільники не втомлюються доводити своє лідерство у зграї. Вони завжди требують к себе внимания. Вот проходиш, коли вони першими підбігають, вони першими вот, беруть корма, вони першими беруть лакомства. І, ну, що сказати, якщо ці животные їдять живий корм з удовольствием. На 5 років молодша – Кульома, подруга Каспера і матір численних дитинчат. До того ж, тут є ще Кенні, Келпі та інші. Усі вони розумні, кмітливі і дуже дружні. Капуцини – дуже исключительно зображительні обезьяни, але при цьому, якщо дозволить вам зйомку подивитися, там такий набор зубів при небольших розмірах цих животних. Набор зубов у них очень такой основательный, кусаются они страшно. Учитывая, что их тут стая небольшая, вот к капуцинам мы не заходим. 9 квітня у голови сімейства Капіка та самички Кенні на світ з'явилося ще одне дитинча. Поки що за малям доглядає тільки його матуся. Він сидить у нього вот тут. Його дуже навіть трудно заметно, якщо ви бачили. Він сползає к ней на грудь и пьет молочко. Вот в этот период она может его там почистить, там, ну, как мама. Там, помыть его, там, глазки ему потереть, посмотреть, чтобы все было в порядке. Коли крихітка трохи підросте, про неї буде піклуватися вся родина. А от чужому сюди зась. Можна определить, когда кто-то йде по стороні, ну, вот, із своїх. Или чужой зашел. Сигнализация работает, я вам говорю. Такой тончайший писк, и на улице так же самое. Если кто-то за барьер заходит, то тоже слышно, он пищит как-то по-особому. Такой звонкий, тонкий такой писк стоит. Когда свой заходит, у него другой, у них какой-то трепещет, такой, как
щебет получается. При своїй іграшковій зовнішності ці плюшеві ведмедики є досить небезпечними. Поэтому, когда наши посетители пытаются сунуть пальчик, то особенно вот детей пересаживают через ограждение, чтобы они дали обезьянке конфетку. Вот никто не понимает, что обезьянка, в общем-то, тоже животное хищное, достаточно опасное и может очень сильно травмировать человека. Хоча до відвідувачів у тварин ставлення особливе. Посетителей наши обезьяны воспринимают как эти вот, как это сказать правильно, кормовые точки. То есть они четко знают, посетители будут бросать печенье, конфеты, и их можно клянчить. Потом посетители – это святое. У групі агресивні й небезпечні. Поодинці капуцини дуже легко піддаються дресируванню і навіть приручаються. Их можно научить чему угодно. Они очень сообразительные, очень контактные. У зоопарку у них чіткий розпорядок дня. В 9 часов у нас идет кормление первое, утреннее, завтрак. Потом идет 12 часов у нас кормление, в 3 часа кормление и в половину шестого кормления. Два у нас основных как бы овощи. Каша идет, у нас овощи идут в 12 часов, а каша такое, дополнительные овощи, там хлеб, там, ну, в зависимости от того, какой день, там, в 3 часа. А утром и вечером у нас яблочки или фрукты какая-нибудь. У них свой мир, свои устои, свои правила. На своїй батьківщині нерідко утримуються, як домашні улюбленці. Зустрічаються у колекціях різних зоологічних парків світу, зокрема і у Миколаївському. Цих та інших звірят та їх новонароджених нащадків можна побачити у нашому зоопарку найближчої теплої днини.